Вітаю. В цьому випуску програми «Факти проти слів» я розповім вам, як наприкінці 2018 року Ірпінська міська рада разом з забудовниками приймала оновлений генеральний план міста Ірпінь. Проаналізую весь процес, як це відбувалося, та розповім, як це повинно відбуватися згідно вимог чинного законодавства. І на противагу популістичним заявам представників міської ради, зокрема Анастасії Попсуй, Михайла Сапона, колишнього очільника міста Володимира Карплюка, свої слова я підтверджу документами та офіційною інформацією, отриманою як мною особисто, так і іншими представниками громадськості. І почну я з так званих громадських слухань, які, за запевненням посадовців Ірпінської міської ради, відбулися 30 листопада 2018 року у приміщенні Ірпінської міської ради, саме в актовому залі. Фактично там відбулася зрежисована подія, яку важко назвати громадськими слуханнями. Поставити на затвердження оновлений генеральний план міста. Прошу голосувати. Хто за? Про те, що громадські слухання будуть відбуватися 30 листопада 2018 року о 14 годині, громадськості стало відомо лише 29 листопада 2018 року, тобто напередодні пізно ввечері. Зазначений факт підтверджується скріншотами, це не складно зробити. Благо, на сайті Ірпінської міськради в режимі онлайн є дата та час. Станом на 19-ту годину повідомлення в відповідному розділі не було. В 22-й годині вказане повідомлення вже з'явилося. Вказані факти зафіксовані та надані вже безпосередньо до судового засідання. У зв'язку з вказаним порушенням громадськість масово почала подавати протести на незаконні дії Ірпінської міської ради. Станом на 19 грудня 2018 року було подано вже 973 протести. Це підтверджується офіційний формат за підписом керуючого справами Дмитра Негреша. Ось так виглядає близько 400 протестів. У мене знаходяться на сьогодні другі екземпляри вказаних протестів з відміткою Ірпінської міської ради про їх отримання, а також, якщо протест направлявся в електронному варіанті на електронну адресу, то підтвердження факту їх направлення. Натомість, згідно з протоколом громадських слухань, участь у громадських слуханнях взяли близько 345 осіб. Крім того, як стало відомо, мешканці Ірпеня, які подавали протести, почали отримувати відповіді на них. Всі вони мають однаковий зміст. Я також отримав відповідь на свій протест. В ньому мені дякують за активну громадську позицію. Як і очікувалося, всі протести громадськості фактично повністю проігноровані. Зазначено, що громадські слухання проведені з дотриманням всіх вимог чинного законодавства, при цьому жодних доказів цього не наведено. Проте Анастасія Попсуй у програмі «Тема дня» на центральному каналі 21 грудня 2018 року впевнено заявила, що у громадських слуханнях взяли участь понад 1000 осіб. Звідки така цифра взялася, взагалі незрозуміло, оскільки, як повідомив представник Ірпінської міської ради, максимальна вмістимість актової зали – 345 осіб, що підтверджено протоколом громадських слухань. В кінці написано, зміни підтримали учасники громадських слухань, що відбулися 30 листопада. Відбулися? Так. Відбулися. Так. Громадськість підтримала зміни? Більше тисячі людей було, так. Підтримала. Відповідно до пункту 5 розпорядження, виконуючи обов'язки Ірпінського міського голови Анастасії Попсу від 26 жовтня 2018 року, який, до речі, до цього часу офіційно не оприлюднено на сайті Ірпінської міської ради у відповідному розділі, чітко зазначено, що повідомлення та матеріали повинні бути оприлюднені на офіційному сайті Ірпінської міської ради, а також в офіційних друкованих засобах масової інформації. Відповідно до положення про проведення громадських слухань у місті Ірпінь, чітко зазначено, що повідомлення та матеріали публікуються в комунальному засобі масової інформації. На момент, коли відбувалися вказані події, комунальним засобом масової інформації був Ірпінський вісник. Представники громадськості у кількості 4 осіб дослідили всі випуски Ірпінського вісника за період 6 липня 2018 року по 29 листопада 2018 року, про що складено відповідні акти. Як і очікувалося, жодної інформації про громадське обговорення, громадські слухання, оновленого генерального плану там не було. І знову ж таки, Анастасія Попсуй у програмі «Тема дня» на центральному каналі 21 грудня 2018 року
чітко заявила, що ця інформація публікувалася в декількох засобах масової інформації, при цьому змогла назвати лише один – це газета «Про Ірпінь». Про генплан було написано в декількох друкованих виданнях, в газетах, розповсюджено по всьому місту. На сайті, можливо, не всі могли знайти, але на сайті так само було розміщено інформацію. Наклад, тираж цих газет, які було розповсюджено з ескізами, з пропозиціями, все було більше, ніж населення міста. Про факт публікації вказаної інформації в газеті «Про Ірпінь» мені та адміністративному суду також повідомив представник Ірпінської міської ради у відзиві на позовну заяву. Ми інформували не за 10, а за 30 днів до проведення громадських слухань у декількох друкованих виданнях і на сайті. Можливо, якщо в Фейсбуці цього не було, то дехто не побачив, тому що дійсно газети, можливо, не всі читають, але всіма необхідними методами, які диктує нам законодавство, ця інформація була доведена. Видання це які, ви кажете? Наприклад, про Ірпінь. Я зараз не готова вам декілька видань. У зв'язку із зазначеним хочу звернути увагу на наступне. По-перше, газета «Про Ірпінь» не є офіційним комунальним виданням. По-друге, міфічний спецвипуск газети «Про Ірпінь» від 26 жовтня 2018 року, де начебто, за словами Анастасії Попсуй та представника Ірпінської міської ради, розміщена вся інформація стосовно громадських обговорень та громадських слухань, бачили лише посадовці Ірпінської міської ради та ретельно її приховують. Сподіваючись, що редакція газети «Про Ірпінь» все-таки виконала вимоги закону України про обов'язковий примірник документів та направила екземпляри вказаного спецвипуску газети до Національної бібліотеки України, я направив відповідні запити. Державний комітет телебачення та радіомовлення України, Книжкова палата України, Центральні наукові бібліотеки, як то імені Вернадського, Ярослава Мудрого, повідомили, що всупереч вказаних вимог примірник газети «Про Ірпінь» від 26 жовтня 2018 року до них не надходив. Щоб зрозуміти, що таке газета «Про Ірпінь», хочу показати вам один із спецвипусків, який розповсюджувався на території міста Ірпінь. Як видно, єдиною метою вказаної, так мовити, газети є розповсюдження, м'яко кажучи, недостовірної інформації, а точніше, фактичне поливання брудом всіх, хто не згоден з політикою колишнього очільника міста Володимира Карплюка. Нарешті вдалося отримати фото міфічного спецвипуску газети «Про Ірпінь», датовано 26 жовтня 2018 року. Тимчасова очільниця міста Анастасія Попсуй знову донесла до відома громадськості неправдиву інформацію. Ми побачили з вказаного фото, тираж газети «Про Ірпінь» становить всього-навсього 1000 екземплярів, що значно менше, ніж населення міста. Але Анастасія Попсуй нас запевняла, що тираж був більший, ніж населення міста Ірпінь. Анастасія Попсуй знову злукавила, коли говорила, що в вказаному примірнику розміщено повну інформацію щодо громадських обговорень та громадських слухань, а також матеріали генерального плану. В вказаному примірнику невеличка замітка лише про дату та час громадських слухань. Жодного слова про громадське обговорення там немає. Більш того, як і очікувалося, немає там і матеріалів оновленого генерального плану. Що цікаво, головним редактором та відповідальним за випуск значиться всім відомий Петро Щербина. Більш того, газету начебто віддруковано рекламній агенції, яка належить вже співмешканці колишнього очільника міста Володимира Карплюка Ларисі Карплюк. Сесія Ірпінської міської ради, яка відбулася 19 грудня 2018 року, визначена тим, що там було задіяно безпрецедентну кількість так званих тітушок. Цього навіть не заперечувала Анастасія Попсуй у програмі «Тема дня» на центральному каналі. Лише вона зазначила, що якісь невідомі особи зламали бокові двері, і тому міська рада нічого не могла зробити. Вірити цьому чи не вірити – ваша особиста справа. Для того, щоб чітко розібратися, хто ж все-таки завів тітушок в актову залу Ірпінської міської ради 19 грудня 2018 року, раджу звернути увагу на наступне. Чому муніципальна варта, яка, до речі, фінансується за наші з вами кошти, а замість того, щоб вивести осіб, які незаконно потрапили до актової зали, зосередила всю свою увагу на тому, щоб не пустити громадськість після початку робочого дня через центральний вхід до міської ради?
Ми самі були обурені цією ситуацією, коли помітили, що двері з боку, з торця приміщення були виламані, і люди невідомої зовнішності, не ідентифіковані нами, ні поліцією, ніким, почали заходити. Трішки зупинюся на самій процедурі прийняття рішення про затвердження оновленого генерального плану. А відповідно до положень закону України про доступ до публічної інформації, всі проекти рішень, які розглядаються на сесії, повинні бути оприлюднені не пізніше, ніж за 20 робочих днів до дати їх розгляду. Станом навіть на сьогодні, а це 21 січня 2019 року, проєкт рішень на офіційному сайті Ірпінської міської ради не оприлюднено. Необхідно звернути увагу, що також відповідно до закону України про доступ до публічної інформації, всі прийняті рішення повинні бути оприлюднені не пізніше 5 робочих днів з дати їх прийняття. Натомість правовладний засіб масової інформації, а саме сайт «Правда Ірпіня», відрапортував, посилаючись на Анастасію Попсуй, що оновлений генеральний план опубліковано протягом 7 робочих днів, що вже є порушенням закону України про доступ до публічної інформації. А при цьому Анастасія Попсуй чомусь вводить громадськість в оману, запевняючи, що рішення повинно бути опубліковано протягом 20 робочих днів. А законом чітко передбачено саме 5 робочих днів. На тому ж сайті «Правда Ірпіня» розміщено посилання, за яким можна перейти, як запевняють нас, і ознайомитися з оновленим генеральним планом. Перейшовши за вказаним посиланням, можете самі переконатися, що станом на 21 січня 2019 року пояснювана записка до оновленого генерального плану не опублікована, що є порушенням вимог законів України про доступ до публічної інформації, про інформацію, про місцеве самоврядування в Україні. І знову міські очільники, м'яко кажучи, нас обманюють. Насамкінець не можна зупинитися на окремих положеннях оновленого генерального плану, який всупереч вимоги громадськості було затверджено 19 грудня 2018 року. І Володимир Карплюк, і Анастасія Попсуй з усіх засобів масової інформації провладних відрапортували, що вони начебто захистили 15 гектар земель лісогосподарського призначення. Про які землі йдеться? Йдеться про 15 гектар, які розташовані між вулицями Соборна та Університетська на в'їзді до міста Ірпінь з боку Романівки. А насправді ж ці земельділянки захистив не Володимир Карплюк, не Анастасія Попсуй, а захистила прокуратура, яка звернулася з відповідним позовом до окружного адміністративного суду. І ось уже в 2018 році було прийнято рішення, яким дії Ірпінської міської ради, зокрема Ірпінського міського голови, на той час цю посаду займав Володимир Карплюк, по зміні цільового призначення вказаних земель та зміні форми власності. Хочу звернути увагу, що саме підпис Володимира Карплюка стоїть на документах про зміну цільового призначення вказаних земель. От, а також саме Ірпінська міська рада подавала апеляції та касації на рішення суду про незаконність дії. Проектом оновленого генерального плану, який було опубліковано пізно ввечері 29 листопада 2018 року, передбачалася тотальна забудова приватного сектору. І після того, як вказане стало відомо широкому загалу, посадовці, як діючі, так і колишні, почали масово виправдовуватися про те, що приватному сектору нічого не загрожує. Навіть надали депутатам проєкт рішення, де було зазначено перелік приватних ділянок, які виведені з багатоповерхової забудови. Ми виключили всю багатоквартирну забудову з території міста. Фактично, ті зони, які були зарезервовані під багатоквартирну забудову, вони виведені з міста. Перше, ніхто нікого не збирається нікуди виселяти. Друге, ніхто нічого не збирається забудовувати. Приватна житлова забудова має залишитися повністю без права на багатоквартирну житлову забудову. Насправді ж, проголосували зовсім за інше рішення, не те, яке надавалося. Зокрема, під багатоповерхову забудову відводиться територія приватного сектора, обмежена вулицями Українська, Мінеральна, Щаслива, Соборна. Нагадаю, саме там уже частину земельділянок викупив бізнес-партнер Володимира Карплюка Антон Миранчук. Також під забудову планується пустити приватний сектор, обмежений вулицями 8 березня, Нігаяна, Тургенівська, Центральна, а також ряд інших приватних ділянок. Порівнявши генеральний план, який був розміщений 29 листопада 2018 року на сайті Ірпінської міської ради, а також з тим генеральним планом, який було затверджено Ірпінською міською радою 19 грудня 2018 року, можна прийти до висновку, що дійсно забудовники відмовилися від частини території приватного сектору, натомість під багатоповерхову забудову потрапляє територія колишнього ВАТ заводу «Перемога», а це площа близько 40 гектарів.
Що цікаво, в оновленому генеральному плані, який спочатку було розміщено, ця територія не передбачалася під багатоповерхову забудову. І, звичайно ж, у планах забудовного кола Володимира Краплюка тотальна забудова заплави річки Ірпінь. Основний аргумент, який вони наводять на свій захист, це те, що все було розподілено до них, Ірпінська міськрада нічого не виділяє. Вся територія на поймі, вона розділена ще в рамках 12-го, 13-го, 14-х років, а деяка ще з 2006 року. І на сьогоднішній день на всій території пойми річки Ірпінь немає жодної вільної земельної ділянки. У зв'язку із зазначеним хочеться звернути увагу, що ніхто не говорить про виділення земель в заплаві річки Ірпінь саме Ірпінською міською радою. Звертається увага на те, що на сьогодні ці землі відносять до земель сільськогосподарського призначення, а прийняття оновленого генерального плану віддасть зелене світло забудовникам для подальшої тотальної забудови заплави річки Ірпінь. Анастасія Попсуль чомусь вважає, що там знаходиться промисловий торф, який випускає нітрати, і вести там сільськогосподарське виробництво неможливо. Знову ж таки, це залишається лише її словами. Жодних висновків надано не було. Землі, які знаходяться в території заплави, вони роздані, розпайовані, ще, починаючи з 2002 року. Тобто територія, які належать територіальній громаді, вже там немає. Це перший факт, так? Угу. Другий факт. Територія річки Заплави, вона доведена тим, що не можна вести сільськогосподарську діяльність, тому що там промисловий торф, і який нітрати випускає, і не можна там нічого садити. В чергове звертаю увагу, що заплава річки Ірпінь знаходиться за межами населеного пункту, що вже на сьогодні підтверджено рішеннями судів, які набрали законної сили. Зокрема, це рішення Київського апеляційного господарського суду ще від 1 лютого 2018 року, де чітко зазначено, що земельні ділянки, на яких вже розташовано ЖК «Єсенін», знаходяться за межами міста Ірпінь. От це рішення набрало законної сили на сьогодні та в касаційному порядку не скасовано. Вказане свідчить, що фактично Ірпінська міська рада на сьогодні перебрала на себе повноваження Верховної Ради України. Саме вищий законодавчий орган України має право встановлювати та змінювати межі населеного пункту. Не міг не знати про те, що заплава річки Ірпінь знаходиться за межами населеного пункту, і депутат Ірпінської міської ради Юрій Денисенко, який, до речі, проголосував за затвердження оновленого генерального плану. Поясню, чому я згадав саме Юрія Денисенка. Саме він на весні 2018 року підписав розпорядження, яким надано дозвіл на розробку детального плану території щодо зміни цільового призначення земель сільськогосподарського призначення площею близько 15 га під котеджну забудову. Він підписував розпорядження, де було чітко зазначено, що вказані землі знаходяться за межами населеного пункту. Тоді йому не вдалося змінити цільове призначення та забудувати цю земельну ділянку. І на сам кінець я хочу звернути увагу, що відповідно до науково-експертного висновку, забудова заплави річки Ірпінь може призвести до екологічної катастрофи.